life in Catholic English-speaking society. I cannot take this anymore. And this is the people with who I want to be. I want to go to on Sundays in Catholic Church. I want to go in a business with people who speak English. Людина приходить, просто просить води, ну і що, і сказати ні. В цьому випадку людина не є порушником, людина не заважає, ну а ми зі свого боку не маємо ніяких важелів для того, щоб позбавити людину права перебувати в громадському місці.